Про сім'ю, роботу, навчання, політику чи просто якусь життєву ситуацію, яка трапляється у багатьох. Дотепна картинка з жартівливим підписом. Саме це називають інтернет-мемом. Дослідники з університетів штату Пенсільванія та Каліфорнії виявили, жарти змушують позитивніше ставитися до життя, особливо на тлі пандемії. Підослідні також відчували себе більш здатними впоратися з карантинними обмеженнями, переживаннями з приводу можливого захворювання і краще обробляли інформацію про коронавірус. Спеціалісти кажуть, гумор позитивно впливає на наш психологічний та фізичний стан. Гумор – це, скажімо, спроба адаптуватись до якихось стресових моментів, це спроба скинути зайву напругу, тому що коли людина в складної якоїсь ситуації, вона не завжди може якось відреагувати, наприклад, там вдарити або якось ще вимістити всю свою напругу. Але якщо вона пожартує і цей накал емоцій спаде, вона почуватиметься краще. Також Юлія Острікова додає, те, про що людина жартує, добре відображує її психоемоційний стан. Сатира, сарказм або чорний гумор, якщо цього занадто багато, свідчить про сильну напругу та роздратованість. Жарти, гумор, сміх, вони впливають позитивно як на фізіологічний стан, тобто в нас підсилюється серцебиття, наше серце стає міцніше, ми починаємо глибше дихати, це дуже корисно для наших легень також. В нас виділяються ендорфіни, це гормони радості. Проте заборонених тем немає. Головне – знайти свою аудиторію. З цим погоджується Іскандер. Хлопець працює ведучим на заходах та займається стендапом. Каже, жартують про все – політику, коронавірус, смерть, секс та релігію. У кожного коміка є своя тема, в якій він силен. Тобто мені подобається шутити там про сімейний бит, да, там, про отношения в цілому, в общем. У нас там є ребята, которые, там, женатики, у которых уже по двоє дітей, їм прям близька эта тема. Говорить, у кого нет дітей, говорить, слава Богу, і погнал там далі розказ. Вот. Кто-то про автомобілістів. Я можу зацепити дуже багато тем в один стендап, но какой-то определенный, на который нельзя шутить, такой нет. Хлопець розповідає, разом із командою проводять стендап-вечори, імпровізації та прожарки. А нещодавно він завів свій тік-ток, бо через карантинні обмеження масові заходи поки під забороною. Додає, виступи – чудова можливість виговоритися на публіку. А гумор, без сумніву, допомагає подолати будь-які життєві трудності. What do you think, wackers bonkers? Kill them. Ooh, you naughty wackers bonkers. Катерина Нікієнко, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».